Сьогодні, коли ми прийшли на репетицію в день, на Львів-арені, абсолютно львівському, повністю стадіоні, я побачив зверху надписи «Шахтар Донецьк» скрізь. І ви знаєте, я подумав, що в цьому є певний символізм, що саме сьогодні Львів приймає з просто відкритими руками Донецьк. Можливо, завтра буде навпаки. Головне, що ми відчуваємо, що ми одне ціле. Неважливо, за кого ви вболіваєте. За Донецький Шахтар, за Львівські Карпати, за Металіст Харкова, за Динамо Київ, за Чорноморець з Одеси, за Дніпро з Дніпропетровська. Головне, що ми всі з вами вболіваємо за збірну України! А значить, все буде добре! Наша висота і все.